Зимові свята тривають, а справжня зима ніяк не розпочнеться. Тож одна з найпопулярніших забавок нині – ковзанка. Цьогоріч у столиці відкрили чимало місць, де можна покататися. Скільки коштує задоволення, дізнавалася Ірина Розова. Хоча початок нового року не порадував киян снігом, популярна для зими розвага – катання на ковзанах просто неба у столиці з кожним роком стає дедалі популярнішою. Одна з найяскравіших локацій – на Контрактовій площі. У будні ковзанка безкоштовна, у вихідні та святкові – 30 гривень. Звісно ж, якщо зі своїми ковзанами. Прокат платний. Окрім крижаного майданчика, тут яскравий краєвид та фудкорти на будь-який смак. Проводять час на ковзанці як новачки, так і ті, хто катається впевнено. Первым делом, когда вы выходите на лед, главное ноги держать на ширине плечей и присохнутые колени. Спину немножко вперед и уверенно шагать. И главное поднимать ноги и не цепляться зубцами. Спину не наклоняем назад, потому что сразу падаем. В принципе, это самые основные правила. А от біля адміністрації президента тепер можна не тільки гуляти, але й прокатитися на ковзанах. До речі, фудкортів тут немає. Втім, і ковзанка, і прокат ковзанів абсолютно безкоштовні. Ковзанка хоч і маленька, втім черга тут з опів на 10-ту ранку. Взяти ковзани та перевзутися можна у спеціальному наметі. Вчора я вже перевірила лід, все нормально, людей багато і дітей. Ну канікули, куди дітям дітися? Снігу немає, санок немає, виш немає, от всі не тут. Хто падає, хто катається, хто катається, ну всі щасливі. Тут дуже хороший каток, по-моєму. Тут можна робити всякі трюки, там задом їхати. І от семирічний Павлусь дає нам справжній фігурний майстер-клас. Хлопчик займається хокеєм уже 3 роки. Ковзанкою біля офісу президента задоволений. Була перебіжка, була на скорості толчок, була еска і відійняла шайба, як буде. Романтичну локацію для фігурного катання розташували і в парку Шевченка. Тут також усе безкоштовно. Проте за ковзани потрібно залишити заставу – посвідчення особи або 200 гривень. Сама ж ковзанка із синтетичного покриття. На такій можна кататися навіть улітку. На ньому кататися, не можу сказати, що прямо складніше, але по-другому. Немножко техніку треба міняти, тому що відталкуватися, як ми звикли на звичайному льду, достатньо складно, так як звичайний льод, конюк, лезвие конька реже, да, і можна відтолкнутися. Тут це зробити складніше, тому що він як пластик, його ну, не реже лезвие, тому коньки повинні бути дуже добре заточені. Працюють більшість ковзанок просто неба у столиці з 10-ї ранку до пізнього вечора. Усі вони будуть відкриті переважно до кінця січня. Ірина Розова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».